Костянтин Білоусов із березня 2023 року живе у центрі адаптації благодійної організації «Світло надії», що у Полтаві. Сюди чоловік потрапив після відбування терміну у місцях позбавлення волі. Не було їхати, тому що я... Мені не було куди їхати, бо я з Луганської області, і це на даний час окупована територія. Мені надали кімнату, умови тут непогані, є умови помитися, тобто душ, є де попрати, відпочити. Я працюю на даний час на будівництві. На будівництві. У одній кімнаті живе Костянтин та ще троє мешканців. К сожалению, є і проблеми. На жаль, є й проблеми. Під час дощу, сильних дощів тут протікає в цьому приміщенні дах. Криша. Тут ось тече, ось навіть видно мокре ще трішки. Чоловік, який тут спить, на роботі. Приходить з роботи, матрац, постіль, ковдра – все мокре. Він перевертає. Йде на роботу, застеляє клейонкою і ставить тазики. Але це ж не діло. Ремонтувати покрівлю у центрі адаптації необхідно на площі понад 300 квадратних метрів, каже керівниця Марина Переверзова. Зараз такий період, що будуть постійно дощі. І в нас досить гарні умови, але те, що протікає криша, вона льється людям на кроваті, також вона протікає і на кухні, в кімнаті, де перебувають багато осіб. І це створює дискомфорт. Приміщення також сирість, і якщо вже протікає криша, буде грибок, він дуже небезпечний для здоров'я людини. Зліва від мене плита, вгорі також стеля протікає. Та кімната у нас поєднана з кухнею, воно, мабуть, нахил сюди. А це плита, вона електрична, я боюся. Коли я приготую, виключаю плиту, бо боюся. Якщо можна, добрі люди, поможіть нам із цією проблемою, з цим дахом. Це те проблема, це те криші. Як розповіла Марина Переверзова, загалом на ремонт покрівлі центру адаптації необхідно зібрати понад 100 тисяч гривень. Нині є лише 6% від потрібної суми. Проблема велика така, вона дуже затратна по коштам. І розраховуємо на підтримку людей, тому що в складній життєвій обставині може опинитись кожна людина. І тому розраховуємо на те, що нас підтримують люди. Люди або ті люди, що мають можливість нам допомогти, можливо, з матеріалом або ручками. Тетяна Весна, Анатолій Кикоць, Суспільне новини, Полтава.